Як вигляда звикла бідронка в Росі. Бідронка в Росі називається п'ятерочка, п'єнтка по-польську. Ідемо забачимо, а я єстам Ольга Глаголєва, чоловіком з Росії з родинами котами, то ще ж оповідам. А жити в Росії, в Польщі, налі хірбатки, візьми частечка, субскриби канал і хочмо! П'єнтка. Кілька супермаркетів є таких, якби, як бідронка, то єдна сеть з них, то п'єнтка, де ще є магніт, магнес по-польську. І, забачте, он то є стобок. Але ми йдемо до п'єнтки. То такі звикли склепи, їх дуже є всюди. Де ми забачимо, що то сідаємо і людську штує. Вот 69. Тільки що є арбуз. А, то такі. 219. Повторили 179. Забачте, який. Який дуже авокадо. То за кіло? Слухайте, я ніде таких не бачив. І в чешні теж. Але вона така тверда. Виноградина 129. Що тут ще? Огурки, помідори, зараз побачимо. Цибуля 28. А, ні, то всятки, то 46 за кіло. І він вигляда. Ні, ну нежливо вигляда. Спочинка помишленість так собі. О, червона цибуля, яка пенька. 74, забачте. Яка дуже. І біла цибуля. 109 рублі. Жм'які. На вагі 65. І огурки помідорок, це ще забачить. Помідори. Помідори, я мислю, що то дуже дорого, 149. І огурки 109 злоті. Так, хліб. У нас тут дуже соуси, о, 59 в таких воречках. 79, ну. 119. Тут дуже навічників. 118, такі ціни. 4209, то тут це не можна їсти. Такі ціни тані, тут де нічого нема такого, що можна їсти. 299, то котлет. Видите, дуже тут спідаємо чорного, дуже. Тен смачний, 54 злоти. Тен, який я люблю, чорний бородінський, він називає. Тен найтанший, 48, а тен, який не можна їсти, 16. Не вім, що там. Чорного хліба дуже. Білого теж, але білого, я так повім, тепер же не жемні. Хербатки, 209. А, то дуже, а, то така дуже пачка. А така мала. Ну, не зрозуміло, чи. І видите, тут інний, тен Грінфілд, дуже смачний. Дуже смачна та хербата, але... І вона каже, а, слухайте, 156. А 200? 200 грам. Так, 209. 199, 90. Ідемо далі. О! То, що я люблю. Забачте, дуже тих сімечок. Очевидно, я зараз я візьму, бо то, що я люблю.
To duża paczka, to 100% trzeba wziąć. Miliony na 7 milionów, 129. A to 209. To jakby lepszej jakości. Aha, i to co? 4. To wyprówina 4. Widzicie, 449 i 99, no 450. A i kurczak, 259 to za kilo. I zobaczcie, jak dużo tu tych kalmary, tu takie rzeczy, tu no, dużo tu i kawior. Jest tu śledzi. To ja lubię. To kilka. Jezus, ja chcę tego kupić. Mojego kilka. Boże, to bardzo smaczne. Ja chcę tego wziąć. I taki 200 gram. 109. Bardzo chcę wziąć, bo to bardzo smaczne. Ryby. 329, 269 za 200. I to inna już ryba. To 329 za 200 gramów. I kawior. Ten duży, a nie wiem, ile on kosztuje. To nie samo. 109 on nie może kosztować. To 109 to coś takiego, tak sztuczny kawior. A takiego czerwonego. A, tu może. A nie, ten ikra nie daje. 69 to też nie, taki nieprawdziwy. Sztuczny kawior. Takiego nie sztucznego tu nie ma. I kiełbasy. Widzicie, tylko tu taka kiełbasa, jak wam wcześniej ja pokazywałam. Tu mniej, od, widzicie. To, którą nie można jeść, 89, 39, nic tam nie ma. To takie kiełbasy, które nie mają ni smaku, ani mięsa, w środku niczego oni tam nie mają, w składnikach nie ma tam mięsa. Specyfiką produktów żywnościowych w rosyjskich sklepach, takich jak Biedronka, jest obecność tanich produktów o źlej jakości. Na przykład sztuczny kawior, produkt serowy, tak nazywa się produkt, który wygląda jak ser, ale jest wytwarzany z tłuszczów roślinnych. Chleb za 19 rubli, który jest wytwarzany z mąki najgorszej jakości. I na przykład ta kiełbasa za 39 rubli. Шукаючи живності в склепі, треба дуже уважно читати етикети і краще купувати продукти, які ще зна. 179 за 500 грамів. Ну, можна, от, та теж смачна, від та кілбаса 219 за 400 грамів. А сири? Сири, ten 88, а, то за 100 грамів тут написано, видите, вони тут так. 199 за 150 грамів. А навіть в російських склепах є такий нюанс, не пишемо на етикетах ціни за 1 кілограм. Часто ціна є сказана за 100 грамів, особливо в випадку інших продуктів, таких як сир, кілбаса, або купуємося ще не балі. Для того трудно одразу зрозуміти, що є тайніше, а що дорожче. Там 69, тут написано, що це якби сирний продукт. То не сир. Там щось таке з олієм рослинним. І він має такий смак, як гумка. З пластиком. Ви бачите, то камамбер і брі за 125 грамів, він коштує 179. А то такі, як горгонзола, але то продрукуємо в Росії. І він не є такий смачний, як управний горгонзола, і він коштує 209 за 100 грамів.
Так і це вона каже, що то білівська пастила такого, такі солодичі нема. Ось це. А нас того пюре пігалкового, і то всього висушено, і то дуже смачно. Макарони 69, 69, 72. І риж 129, 146. Кашик жичана 60. Зобачте, то пшеконське, як я люблю. То сухарики 83. То червоний ковер. То, о, то з часником. То я люблю. То риби, видите? І такі риба 69, 129. Такі риби. І такі риби. А то мало. А то 15 грамів. 69. І зобачте, Ілля Роджаєв коли є зараз в Росії. Добре, прошу дуже. 119. Черноголовка. То така назва фірми, яка робить лимонади. Друкує. То коло от тієї п'ятки, де ми знайдуємо ще. Ілля вона коштує не розумена. А, є ще то є. Забачте, то є ще якась коло 109. Хто я продрукую, хто ще теж. Кул коло. І то звикло коло 169. Але забачте, вона продрукована для Казахстану і його жім з Казахстану. А то, прошу дуже, добрий коло. В Чешні робили той добрий соки, а зараз вони продрукують коло 77 рублів. Прошу дуже, так виглядаємо санкції в Росії. 99 за 10, так 78 за 10. То я люблю дуже, то збущенка. Щоб вона то смачна жить. То таке забіщене млеко. І то просто вам покаже. Дичі дуже. А, і то я люблю, то серки такі творобові. Теж я це взяти. То дуже смачно. 54 рублі. Очевидно, я не можу їх привезти до Польщі, але зараз треба з'їсти. Дуже творогу, видите? Дуже Роджаєв творогов. І млеко, і айран. Айран то там, айран то це на Кавказі ми п'ємо такі, як кисло, як кефір. Це ж подобно, дуже Роджаєв кефіра. Кефіра, як видите, дуже то всього кефір. Ряженка. Ряженка то якби таким річ, таке млеко, яке довго готуємо, і воно такий колір, воно має він такий колір, дуже смачне млеко, воно якби таке смажене трохи. І млеко. А і в оречках млеко, забачте, такого в Польщі нема, воно не та їх коштує. І алкоголі, як виглядаємо. Тут щось, а то я так мислю, що це в Грузії щось такі. 50-99, це? Та грузинський, він 649. Грузинський 549. То, не знаю.
to Italia 637 winogrodzie. A Martini, o słuchajcie, Martini też jest 1499 i wódka. To duże, o to piją, to dla pijaków 216 jakaś taki napój. Ile tam jest stopni? 19. Widzicie? Wódka 389 i duży, duży żar wódki. Jest i tania, i droższa. 329, 299. Duże, duże. Widzicie? Trzy regały. I mały taki 99, też dla pijaków. Na tym wycieczka do supermarketu dobiegła końca, ale wciąż mam dużo materiału z Rosji. W kolejnych odcinkach odwiedzimy prawdziwą dachę, spróbujemy prawdziwego rosyjskiego McDonalda, pojedziemy do centrum handlowego w elitarnej dzielnicy Moskwy, pospacerujemy trochę po stolicy Rosji, zobaczymy, jak wygląda zwykłe mieszkanie przeciętnego Rosjanina, przejedziemy pociągami regionalnymi i nie będzie to widok dla osób o słabym sercu. I napiszcie proszę, który z tych tematów jest ciekawszy, który odcinek mam zamontować szybciej. A na dziś mam wszystko. Do zobaczenia w następnych filmikach. Na razie.